Леся – українка. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, коли дивлюсь глибоко у любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золоті, а на устах слова. Але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли ночу лежу я у півсні, либонь тих слів немає в жодній мові. Та цілий світ живе у кожнім слова, і плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та в голос ліг тих вимовити не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать душі на дні, та скарби, що й для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що голос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву не викладала і малювала б ширим самоцвітом, отак, як сонечко причисте літо, домовила б про прочисті руки. Часто домовити не здолати гуки, і знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь умре, загинь враз за мною.